В ніч з 12 на 13 грудня дівчата ворожитимуть насуджених, а хлопці шкодитимуть незаміжнім панянкам. Проводити андріївські вечорниці давня традиція українців. Це свято до сьогодні одне з улюблених у молоді, адже у цю ніч можна добряче повеселитися і пожартувати. Вечорниці, як правило, розпочиналися із кусання калети. Це один із важливих обрядів цього свята. Дівчата пекли солодкий корж у формі віночка, підв'язували його на червоній стрічці, якомога вище, а парубки підстрибуючи, намагалися відкусити шматочок. Способів нагадати собі нареченого, дізнатися, чи вийдеш скоро заміж, чи ще рік просидиш у дівках, є чимало, не зрахувати і можливості хлопців накапустити дамом серця. Щоправда, парубкам варто пам'ятати, що шкода має бути жартівливою, адже запсування майна можна не тільки дістати по шапці від господаря домівки, але й відвідати відділок. Традиції традиціями, але дію закону у нашій країні, у ніч з 12 на 13 грудня ніхто не відміняв.